закон про деокупацію. Мені дуже приємно, що тими термінами, які ми заклали в цей закон, і, власне, ідеологію закону, вже почали оперувати не тільки в Україні, а й у світі. І, власне, сам Курт Волкер, вже коли йшло обговорення ситуації по Донбасу, він використовував такі словосполучення, як території, окуповані Росією, як російські окупаційні війська і так далі. Це саме ті поняття, які ми прописали в законі. І дуже приємно, що ці поняття і як в спілкуванні з нашими американськими партнерами, ті ж самі поняття присутні в резолюції ПРЕ, яка була вчора прийнята. Тобто цей закон починає жити вже зовнішньополітичним життям. І це все-таки є наш дороговказ, по якому ми повинні далі діяти. А що далі? Ну, наприклад, тут у нашої політичної сили ми обговорювали це питання. Є така пропозиція, що зараз на основі цього знов-таки прийнятого закону Україна повинна домагатися подачі своєї резолюції в Радбез ООН з приводу миротворців. Щоб ми не йшли за тією російською резолюцією, яка нас абсолютно не влаштовує, а все ж таки за допомогою Сполучених Штатів, інших партнерів просовувати нашу резолюцію. Наша резолюція повинна чітко регламентувати наявність миротворчих сил вздовж державного кордону з Україною.